Сучасне обладнання вартістю 90 мільйонів гривень закупили в обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології. Майже тиждень тому стартувала реконструкція центру. У добудові закладу охорони здоров'я буде нова діагностична апаратура, яку закупила за 90 мільйонів гривень з державного бюджету. Тут лікують пацієнтів із гострими порушеннями мозкового кровообігу з черепно-мозковими травмами та надають допомогу прооперованим пацієнтам. Зараз медики тут працюють тільки з низькопольними томографами, а нове обладнання дозволить більш чітко бачити зображення. Дрібніші анатомічні деталі, що нерідко має надзвичайно важливе значення у лікуванні важких хвороб. Цей заклад вкрай важливий для нашої області і до кінця року буде повністю оновлений, інформують в Закарпатській ОДА.